Школярі та студенти коледжів із різних куточків України приїхали до Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва на День відкритих дверей, щоб поближче познайомитися із можливостями університету та визначитися у виборі майбутньої професії. Не перший рік приїжджаємо сюди на День відкритих дверей. Наших випускників багато навчається в цьому навчальному закладі. Ми співпрацюємо з цим навчальним закладом і нашим учням подобається сюди приїжджати. До зустрічі з абітурієнтами в університеті готувалися ретельно і заздалегідь. Мы объездили несколько школ, мы связались с ними онлайн, мы разослали пригласительные. Кроме этого, мы проводим каждое полугодие проводим конференцию совместно с учащимися и техникумом из школ. Я учусь в Красноградском техникуме механизации сельского хозяйства. В этом году заканчиваю третий курс. И с целью выбора профессии сегодня пришла в университет. Мы сегодня очень хорошо провели время, хоть это и суббота, но мы очень рады, что ты приехали. И я думаю, большинство из наших выпускников поступят именно сюда. Этот университет дает много перспектив. Здесь можно получить достаточно высокие знания. Университет известен, и он на высоком уровне, и почитаем. Харківському національному аграрному університету імені Докучаєва вже 198 років. Сьогодні студенти навчаються на 7 факультетах: агрономічному, агрохімії та ґрунтознавства, лісового господарства, інженерів землеупорядкування, захисту рослин, менеджменту і економіки, обліку та фінансів. Ми дійсно іскренне раді, що ви сьогодні приїхали к нам на праздник. Ми вас чекали з великим таким вдохновенням, зустрічаємо вас. И я думаю, сегодняшнее посещение нашего университета оставит у вас хорошие впечатления. Учиться у нас интересно. У нас очень много есть помимо учебы интересных дел у студентов. Вы можете зайти на наш сайт и посмотреть. Студенты подготовили для гостей презентацию своих факультетов та продемонстрували, що в аграрному університеті є чудові можливості для самореалізації як в навчанні, так і у творчості. Тетяна Калюжна, першокурсниця факультету менеджменту та економіки, уже зробила свій вибір і дуже цим задоволена. У мене дуже багато друзів і знайомих вчиться саме в цьому вузі, і по їх рекомендаціям я вирішила сюди поступати. Приїхав сюди, мені дуже подобалася обстановка. Проучившись всього півтора місяця, мені дуже подобаються преподаватели, дуже відзивчиві. Також мені подобається те, що рядом общежитие. В общем, в університеті дуже все подобається. Гості Дня відкритих дверей побували на усіх факультетах університету. І бачучи їх зацікавлені погляди, було зрозуміло, багато хто повернеться сюди знову. Але вже в якості студентів Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва.